Під ваші гучні аплодисменти ми починаємо. Для вас співають Сармати! Ах, ви столики мої, ви ся столенькі, я дик чого ж ви стаєте? Вы гости мои молоденькие, я, дык чего же вы сядете? Хлеба соли не ясё. Ой, хлеб наш не пушён, дык мы выпалаем, а господар еле стёл, дык мы выпытаем. Дякую, сябри!